Ті з вас, які будуть працювати в подальшому над створенням сайтів, презентацій, от можуть взяти до уваги оцей інструмент гамма. Да? От, вам дається, здається, 600 таких кредитів, от, які ви використовуєте при створенні, а потім ви можете долучити, якщо ви ділитесь з кимось вашим, значить, вашу презентацію, ви так само за долучення нових глядачів отримуєте певну кількість таких кредитів. Да? Все починається от, створити новий, ви або вставляєте текст, або генеруєте за допомогою штучного інтелекту, або імпортуєте якийсь файл або URL-адресу. Давайте спробуємо вставити текст. Тут є варіант презентації, веб-сторінки, документа і соціальний, значить, ну, я так розумію, що це буде певна обкладинка, да, для соцмереж там. Або YouTube Shorts, або Reels з Інстаграма, да. От, TikTok якась заставка. От, наприклад, презентацію вибираємо, да. Одразу ми вибираємо стиль сторінки, традиційний або високий. Значить, дивіться, що це означає. Якщо високий, це означає, наша сторінка буде більше, ніж наш екран. Да? Трошки треба буде прокрутити. Якщо вибрати традиційний, сюди ви вставляєте текст, який ви можете так само згенерувати, де в одній з LM-мереж моделей. Ну, давайте якусь тему візьмемо. У маркетингу. Я поки що не пишу з ролями, тобто по класиці, да, не пишу. Якщо, скажімо, бачите, пішов навіть табличку створювати і навіть запропонував моделі для маркетингу, да? Ну, давайте я ось отак візьму оцей кусок, ту гаму перекину. Тут головне не перевищувати зміст. Буває так, що він просто обрізає, да? Давайте подивимося, чи все влізло. Все влізло. Що ви хочете робити з цим контентом, да? Е, Ну, він каже, що от якби треба його підсумувати, напевно, да? Або перетворити грубі ідеї, пункти або начерки на красивий контент, або підсумувати для стиснення. Да? Хай буде підсумувати. Бо якби з цим контентом треба щось зробити, щоб на його основі вже сформувати готові презентації, да? Слайди готові. От. Значить, далі ви вибираєте, наскільки буде обсяг тексту. Буде він мінімальним, трошки більшим, детальним. Ну, давайте от щось середнє виберемо. Мова українська. Як буде генеруватися зображення штучним інтелектом, чи вони будуть шукатися в інтернеті, чи, ну, тобто на стокових площадках, да, майданчиках, або шукатися в цілому в інтернеті, або будуть генеруватися, навіть таке можна. І яка модель буде? От, наприклад, модель Flux є. Imagine є модель, Luma є модель, да? От вже певні слова, да, такі от беріть собі. Є плюсові моделі, тобто мається на увазі не безкоштовні, да? Ну, хай буде отака модель. Формат презентації традиційний ми вже вибрали. Бачите, є певне обмеження на 20 тисяч слів. От.
І ми продовжуємо. І за це у нас візьме наша модель певну кількість 40 цих кредитів. Далі ви вибираєте тему для презентації, там світла, професіонал, ну, наприклад, от така. І згенерувати. Пішла генерація. Дивіться, як відбувається цей процес. Прямо наочно. Ось. Е, Готова презентація. Бачите, автора зазначена. Тут ви можете що зробити з цією? Бачите, вони згенерувалися так само на наших слайдах зображення. Ви можете, дивіться, ви можете, якщо у вас дозволяють ваші кредити, просто ось тут взяти і догенерувати. Отут є кнопочка. І отут ви можете його відформатувати як текст. А можете. Я повернуся. Давай. Давайте більший текст. От, наприклад, хочемо розширити цей текст. Ми його виділяємо, і тут є у нас кнопочка генерувати з допомогою шиї. І кажемо, запропонуємо нам трошки більше змісту, змістовного тексту. Да? От. Він тоді зараз думає. І пропонує варіанти навіть. Да? Ви трошки вчитаєтесь в це і скажете, так, оце підходить. Оце підходить. Давайте ще раз. І от бачите, він замість одного абзацу зробив 3 великих абзаци. Да? І так ви проходите по кожному із слайдів ваших. Тут ви можете попросити його, от кнопочка є, да? Досконалі, да? Або переклади, або зроби довше, да? Повністю зміст слайду, або спрости мову, або розбий на маркери. Да? Тобто ви ведете такий діалог зі штучним інтелектом буквально на кожному із слайдів. Потім ви з вашою презентацією можете що зробити? Або поміняти вже, кажуть, постфактум вашу тему. Або ви можете поділитися. У вас є тут можливість. Значить, ви можете e-maili подавати, тобто ви ділитесь не зі всім інтернетом, а з окремими учасниками. Потім ви можете поділитися зі всіма, хто є в інтернеті, тобто копіювати посилання і десь там на сайті, да, розмістити на аудиторію повну. Далі, ну, бачите, деякі можливості, як пароль і значок. Тобто буде такий значок гами, що там зроблено. Да? От, в безкоштовній версії його не знято. Або експорт, і тоді ви бачите, що ви можете. Ви в PDF це можете зберегти. Це буде як окремий PDF-документ. Ви можете зберегти як PowerPoint, Google слайди, як зображення. От, наприклад, я беру в PowerPoint і зберігаю. І от такий у мене вже документ є. Або публікувати, тобто йде перетворення на веб-сайт. Так? Значить, присвоюється певна
рандомна IP, ну, домен, да? От. І от ваша сторінка вже зараз. Trade сайт, да? Ага. Він, напевно, не захотів його з презентації. Зараз подивимося. Бо тут є можливість одразу сайт створювати, да? Тобто ізначально, якщо ви робите створити, вам потрібно отак от, і тут веб-сторінку, да? От тоді це буде повноцінний. Зараз я думаю, що він Ага, він його створив, бачите, він його створив, і потім опублікувати. Все, от готовий сайт. Отак він виглядає. Оце от кидаєте комусь там, або десь в своїх соцмережах розміщуєте, і сайт вже готовий. Так, добре, це я показав, як презентації створювати. Переходимо безпосередньо до. Я, до речі, вчора з подивом дізнався, почитав таку новину. Значить, в українському сегменті інтернет Ютуба перше місце займає. Ой, я не туди зайшов. Перше місце займає по переглядам наступна композиція. Да? От. Ну, її створив маестро Барсік, я не знаю, хто це. Доволі така гарна пісня. І от бачите, за 11 днів 1 мільйон переглядів. Що саме цікаве в тому, що це згенерована штучним інтелектом композиція. Повністю. От і до. Да? Тобто є певні, як кажуть, люди, навіть якщо читатись в дописи, в коментарі, бачите, це шедевр. Ну, тобто люди навіть не розуміють, ну, тобто настільки це реально. От, а хто вже це знає, той тобто і оця дівчина згенерована, і вся музика згенерована, да? Штучним інтелектом. Е, Ну, там є певні, як кажуть, нарікання зі сторони реальних композиторів, авторів, на те, що ми вже до такої степені деградації, да, що не розрізняємо, по-перше, от, і по-друге, ну, нам подобаються такі речі, які робить штучний інтелект. Ну, тут, як вам сказати, може і не наша вина в тому, да, що якість штучного інтелекту вже настільки висока, що ми не можемо розрізнити, де штучний інтелект що зробить, а де реальні люди. Ну і правовласникам так само, да, кажуть, не дуже хороша тенденція, що, до речі, той же самий YouTube, який належить Google, да, і Google не значить, приховує, що він навчає свої моделі на чому? На відео, які завантажуються в YouTube. От, тобто свої відеомоделі, той же VEO, VEO2, VEO3, от він навчає на таких. І тут виникає от якраз етичне питання. Да? І зараз десь так само вчора читав, що деякі правовласники подають до суду на Google
Значить, з вимовою відшкодування, да, е, певних грошей на їх користь. Ми вчора з вами почали вже говорити про генерацію зображень. Давайте ще трошки пару інструментів візьмемо. Ну, перший інструмент, який ми з вами візьмемо, це буде Leonardo. Значить, дивіться, Midjourney, да? Ну, Midjourney, я вже казав, він не має безкоштовного плану, у нього йде така лінійка: $10, 30 і 60. Так? От, можливо, там щось залишилось в Discord і можна генерувати. Я колись то генерував. Да, до речі, до генерації. Як можна поєднати генерацію зображення, генерацію тексту, як ви думаєте? Який результат може бути від того? Ну, напевно, очевидний результат це генерація книжок, да, напевно. Ну, крім статей і так далі, генерація книжок. І от той самий Amazon, я зараз покажу, є така платформа. Це до того, я кажу, може хтось з вас колись має натхнення, зможе собі взяти до уваги. От. Self-publishing Amazon Kindle Direct Publishing, да? Зараз я включу. Платформа вже доволі плотно забита, значить, згенерованими книжками, і навіть я колись там долучився до того, ще 2 роки назад. Згенерував таку книжку. Правда, ну, тобто йде монетизація. Моя книжка, от вона. Це дитяча книжка, так скажімо, фікшн формату, да? Ну, правда, вона не вистрілила щось. Ну, і не в тому була моя якби, ідея. Тобто я згенерував її, скільки там сторінок в ній? 20, там, 20 чимось сторінок. От я придумав історію в штучному інтелекті, да? Як Лисеня і хто там ще? Е, Хтось ще там. Лисеня і два лисеня, здається, так. І вони, значить, там все зав'язано на тому, що вони там досліджують навколишній світ. Так, так і згенерував зображення, згенерував текст, придумав, як мене звати. Ну, це не перевіряється. Тобто ви маєте розуміти, що ви можете придумати, як вас звати, придумати свій аватар. От. Зараз я дивлюся. Я хочу подивитися. Треба зайти, напевно, на певну локацію. О. 26 сторінок англійською мовою. Я придумав собі, як мене звати. Я придумав собі такий аватар. Ну, до речі, аватари так само придумуються легко, генеруються. І розміщається в двох версіях: в друкованій і електронній. Да? От. Потім йде процедура підв'язки під карти і так далі. То все треба от пройти, то все. От, до речі, от сайт, який генерує вам будь-які обличчя. This person does not exist, да? Тобто ви просто берете. Для чого потрібно? Ну, інколи треба там щось, сторінку завести в Фейсбуці чи десь. Ви ж не вправі використовувати обличчя інших людей, да?
це некоректно і це незаконно і проче. А тут робите F5 і просто кожен раз. Не без помилок буває, що якісь там артефакти є. Ну, в принципі, він так от і не робить. Ну і от знайшов в інтернеті по значить, певну інструкцію. Якщо нагадаєте, я потім покажу, від кого я її взяв, і просто таку книжку написав. Тому що там є дуже велике значення має розміри, поля і так далі, шрифт. Так, добре, повертаємося назад. Ем, Леонардо, да? Кидаю вам. Будемо дивитися на особливості той чи іншої платформи. Значить, одразу кажу, в світі от таких от, ну, в світі IT взагалі, зокрема, якщо ми, якщо ми десь спілкуємося з такого роду платформами, знання англійською, ну, буде перевагою, так скажемо, да? Перш за все, коли ви заходите на будь-який сайт, вам треба там зареєструватися, а потім залогінитись, да? Як правило, вони дають доступ по Gmail, що набагато спрощує нам життя. Так, значить, це такий комбайн. Тобто зараз майже не залишилося платформ, які би дозволяли, бачите, я вже зайшов. Просто роблять якусь там одну операцію там. Text to image, це text to video, там, чи image to image, video to video, да? Ем, так що це вже такі комбайни, да, такі вони розрослися. От він каже: спробуй VO3 від Гугла. І треба трошки освоїтись, як в будь-якому новому місці. От скажімо, ага, значить, от імідж, так? Дивіться, плани різні. От, хоча Леонардо він відповідно, Леонардо, відповідно, він має безкоштовну версію. Все ж таки, якби, тобто у нього стартує від $12 перший план. Але, от бачите, 150 токенів дається daily, да? Тобто, що означає daily? Щоденно вам виділяється стільки токенів, і ви, будь ласка, їх в межах цих токенів, значить, маєте щось діяти. Значить, ну, бачите, я тут створював постер, да? Значить, імідж, далі. Тут є можливість відео, не знаю, потім подивимося, а тут йде опис. Значить, опис може бути англійською, я не перевіряв українською. Давайте візьмемо той же чат GPT і скажемо йому: дій як хто? Як промпт інженер для створення візуальних продуктів, а саме зображень і відео. Створи постер для фільму. Давайте так, комедійного жанру про трьох друзів, які е, вирішили заробити на криптовалюті. Дії відбуваються
Ну, давайте в Україні, да? Помилка. Так. Е, Ми можемо далі. Я вам вчора кидав такий документ, де є пункти, по яких ми можемо відповідно м, створювати промпти для зображень. Там є стиль, там є. Ну, тобто певні параметри, да? От. Ну, ми йому сказали, ти сам будеш у нас промпт-інженером, да? От. І ось він написав, да? Ну-ка, давайте перевіримо. Тобто ми беремо цей промпт, йдемо до якогось, значить, до якоїсь платформи для генерації. Отут от ще бувають такі кнопки. Вони що можуть означати? Вони означають, що за допомогою штучного інтелекту на платформі ми можемо наш промпт, оцей, який ми вставили, трошки доопрацювати. Да? От. Але дивіться, значить, там дається. Тут є побоювання, що вони за це так само візьмуть якісь там монети. Ем, і каже, що ваш промпт, значить, е, якщо він до 200 знаків, то він буде розширений. Да? От, тут ви можете дописати, що ви хочете, щоб він якби в той промпт додав, от, а тут він сам вирішує, що додати. Але бачите, напевно, у мене більший, тому він от неактивний. Добре. Він візьме за це. Тут видно, не видно. Зараз я це от. Це DeepL, до речі, я вчора казав про цей перекладач. Давайте є його так от. Він візьме 14 монет, але це небагато, да? Якщо нам дали. Бачите, одразу він відняв 14 монет і пішов 4 варіанти для мене створювати. Він використовує от модель, яка називається Leonardo Kina Excel. О, що ви можете? Ви, по-перше, можете зробити от upscale, це підвищення якості. Ви можете завантажити в публічному тільки в платному плані. Ось. Значить, да, дивіться, коли генерували, отут треба було стиль вибрати. Да? Кінематографічний фільмовий фуд це їжа, фешн, мода, динамічний, креативний, нейтральний, характерний, монохромний, мінімалістичний і так далі. Да? Треба було це вибрати все. Ну, я просто за замовченням. Контрастність от, висока, маленька, середня. Швидко чи якісно він був? Це, ну, якісно так само в платному плані. Да? Далі ви вибираєте співвідношення сторін, далі ви роздільну здатність вибираєте. От тут по максимуму, тут платний план. І скільки варіантів на вибір. От. Так, дивіться, значить, і власне, ви з цього могли би зробити сразу відео в платному плані, да? Прямо от з картинки, ви би до картинки, взагалі картинки, якщо ми додаємо до платформ, які генерують відео, називаються референсами, да? Image reference, це означає, що береться за основу картинка, і там вже додається динаміка, да? Тобто вона вже живає. Тобто взяли ми, скажімо, там картинку з кроликом, наприклад, да? І почали додавати промпт, який оживляє її. Да, там.
Кролик скаче, кролик там біжить, кролик ще щось робить, їсть щось, да? От такому. Значить, це називається референс. Ну, давайте. Тут ще є Editing Canvas. Значить, відкриється, так скажемо, редактор. І ви отут можете, давайте спробуємо цей промпт, який нам дасть щось поміняти. Чомусь вони такі дуже сумні. Давайте українською. Зроби таким чином, щоб персонажі посміхалися. Це забере 14 токенів. Так, чому він не хоче? Можливо, отут він не розуміє, да? Так. Мені так здається, що він може не розуміти. Давайте ми. Ось він тут. Зараз розберемося, чого він не хоче. Значить, ця функція називається InPaint, да? Тобто InPaint. Тобто, давайте, можливо, він хоче. Ага, треба було область помітити зараз. О, чомусь він голову хлопця поміняв. Ну, не знаю. Виглядає як голова хлопця. Напевно, тут є варіанти. Ага, от 4 варіанти, да? Чомусь якийсь азіатської зовнішності. Ну, добре. А два одразу, якщо навіть через Ctrl, ні, не вдається, да? Тобто, він ж усіх азіатами робить, да? От. Ну, таким чином. Можливо, треба було би в промпті одразу написати, щоб ми потім і не витрачали, по-перше, часу, і, по-друге, не витрачали токени. Ось. Ну і звідси масштабування. От, видалити або завантажити вже цю роботу можна, так? Так. Далі про Леонардо. Чи дозволить нам створити відео? Так. 200 монет, бачите, у нас не вистачає. Нам 150 дали. Ну, от таке, да? Так що, ну, тобто, якщо я хочу, бачите, він одразу мені показує. Ага, було 12 доларів, стало 10. Ну, тобто, плани вони такі, знаєте, нестабільні. Вони кожен день можуть щось от, міняти. У них можуть бути промо-акції якісь, да? Ну і враховувати той факт, що йде постійна конкуренція, да, між моделями. Це йде нам на користь в будь-якому випадку, тому що конкуренція це здорово. Це як в житті, тобто конкуренція товарів, так і конкуренція платформ. Як тільки нова, значить, якась фірма зробила ривок, на ринок вийшла якась нова платформа, для того, щоб на свою сторону, значить, на свою сторону, тобто на сайт переходили е, користувачі нові,
потрібно знижувати ціну планів, можливо, плани зробити якимось, скажімо так, їх більше зробити, але так, щоб цінова політика урівноважувала доходи і так далі. Ну, апскейлер це підвищення якості завжди. Тобто ви взяли якусь розмиту фотографію, да? Е, Особливо це в старих фотографіях, там, фотографіях наших батьків, можливо, да, відцифрувати хочемо. Так далі завантажуємо. Не знаю, яка тут фотографія чогось. Ну і. Ага, щось розрушене, зруйноване якесь. Ну і виставляєте стиль. Тут є якісь стилі, не знаю, в чому їх різниця. І upscale, да. Він підвищить якість, насичить її пікселями, зробить чіткішим, з більшою чіткістю, більшою контрастністю. Да? І от показано, ага, отак було, а отак буде. Раз, все. Ну, тобто він каже, що отак стало, да? Просто ви завантажуєте. Ну, функція Upscaler є, просто програма Upscaler повно в інтернеті. Так, відео. Е, Ну, от такі дві функції. От тут ви можете завжди подивитися, вибрати стиль і подивитися, що робить. І що було зроблено кимось в такому стилі. Да? До речі, якщо класнути на зображення, ви можете оцей от промпт собі скопіювати. Ніхто не забороняє це робити. І використовувати десь де-інде, да? Тобто на інших платформах. Так, Леонардо. Далі пішли. Ну, давайте Crea. Crea AI. Тут же задалася така, значить, як Flux, така модель. Значить, я вже зареєстрований, тобто залогінений. Значить, що у нас тут? Розглядаємо. Generate, відповідно. Е, Пройдемось по пунктах. От відео ліпсінк, да? Це означає, ну, ліпс з англійською це губи, синк це синхронізація. Тобто накладання, скажімо, музики, да? Ну, там, пісні на відео з функцією синхронізації. Да? От. Enhance це upscale, тобто підвищення якості. Що тут ще з такого? Додати об'єкти, змінити стиль. Ну-ка, давайте спробуємо. Ні, давайте так зробимо. Ми спочатку щось згенеруємо. От у нас є імідж. Так, відкриваємося. Перевантажимо. Так. І от прям бачите, як здорово зроблено. Давайте то, що нам там було запропоновано. Що тут можна стайл вибрати? Ем, Бачите, скільки стилів. Я не знаю навіть. Ну, давайте. Давайте. Так, вибрали якийсь стайл. Да, дивіться, що таке image prompt?
Тобто промптом є не слова, тобто не є текст, а промптом може бути стиль якогось зображення. Тобто береться шаблонний стиль, так? От у мене є якісь картинки, якісь рибок. І тоді, відповідно, він його візьме за стилі. От. Далі співвідношення сторін. Ну, скажімо, 4. Роздільна здатність тільки до 1,5К. Тобто 1500 пікселей отак от в ширину. Generate. Давайте дивимося. Довольно так бодро. Так, що це вони тримають? Так. Чомусь він намагається, ну-ка, робить азіатської зовнішності, да? Ну, добре. Так. Ага, я вийшов, да? Він каже. Він мав би десь зберегти. Давайте от, я вже генерував такі речі. Так. Ну, давайте так зробимо. Я все ж таки оце от візьму. Буду здаватися. Я візьму. Я можу тут перейти, до речі. Давайте візьму. О, це вже краще. Тобто тут я навіть не вказував, він мені запропонував, оскільки розрізняє, що це постер, і він бере і, відповідно, що? Робить в такому форматі. От. Криптоказаки, да? Криптоказаки. Я можу його upscale, я можу download. Він отут зберігається. Так. Що я можу зробити? Ну, я можу відео зробити. Значить, він каже: а ну давайте. Оце візьмемо, що є. І побачимо, який нам дає результат. Так, вже завершено. Тут сказана модель. Це модель від китайців Гвен, да? Називається Ван. Якісь останнє приготування.
Каже, що залишилася 1 хвилина. Тобто ви маєте розуміти, що Креа це якби платформа, да? А от моделі, які тут використовуються, значить, вони от від інших, скажімо так, виробників використовують. Да? Буває так, що модель співпадає з, відповідно, з сайтом. Якщо це сайт саме, значить, цього виробника. Так. Швидкість створення вона залежить, зокрема, від не тільки швидкості вашого інтернету, а наскільки даний, значить, сайт завантажений, наскільки дана модель завантажена. Да? Тому що всі моделі вони працюють в таких дата-центрах. Да? От ці дата-центри, вони, скажімо так, потребують великої кількості електроенергії. Десь я читав, що один запит до моделі ChatGPT дорівнює приблизно, як от духова піч працює 1 хвилину, да? Або лампочка енергозберігаюча на протязі 1 хвилини. От. Тому, скажімо, для того, щоб хтось там казав, може той же Сем Альтман, найбільше дошкаляють, скажімо так, потужностям от такі от запити, які нічого, в принципі, не вартують. Да? Типа привіт, пока, дякую. От такого не треба робити. Якщо ви хочете там привітатися з моделлю, для того, щоб їх не навантажувати, просто кажете привіт, в тому ж самому промпті ви задаєте, значить, промпт, да? А не окремо от, кидаєте такі промпти, які просто там означають вітання чи такі от речі якісь. Так, ну він що робить? Не знаю чому. От я вже зробив колись, да? От, взяв за основу зображення, яке я згенерував десь, може, в іншій навіть моделі. І 5-секундний ролик, от він, будь ласка, зробив. Це от так само 5-секундний ролик я взяв фламінго, які летять. Дві кішки. Е, А тут ще він думає, да? Давайте, може, простіше. Ем, ага. Каже, що ви досягли ліміту, да? Так що. Ну, потім повернемося, хай собі думає. Далі. Ну, давайте яку платформу? Рекрафт давайте. Так. 50 якихось монет. Так, Рекрафт. Крея вам кидав в чат? Ні, не кидав. Крея. Рекрафт. Так. Створюємо новий проєкт. 50 монет кредитів. Да, і дивіться, яка тут програма є.
заробляйте кредити, отримуєте 200 кредитів, от як я показував в гамі, да? Тобто в такий спосіб ви можете використовувати. За кожного з друзів ви робите отак от копі-лінк, йому надсилаєте, він по ній переходить, ну там реєструється, якщо потрібно, і ви маєте 200 монет. Да? От. Так, е, подивимося. Значить, такий от канвас відкривається. Отут от ми пишемо наш промпт. Давайте ми щось простіше, щоб він довго не думав. Два мишеня, да? Далі. Дивіться, які є функції. Edit Area, тобто ми можемо що зробити? Дивіться. Ми раз, раз, раз. Виділяємо. І ми її що робимо? Ми її вирізаємо. Опа. Ніби і не було, да? О. Така сама функція, до речі, є в великому застосунку Canva, да? Ну і в інших так само. От. Далі, що означає? Інколи потрібно, да, от це оригінальне, це як стало. Тут товщина оцю, браша. Далі, remove background буває. Дивіться, тобто ми просто видаляємо в один клік фон. Да? Далі, даємося назад. Change background. Ну, він його детектинг робить. І от щось запропонував, да? Я думаю, якщо б ми тут написали make, зроби природу як фон. Ну от, бачите, тобто миша залишилася, о, два варіанти, да? Ну, ви могли б проявити більш фантазії і сказати щось інше, да? Так, що таке макап? Макапами називається зображення, яке ми можемо використати, от скажімо, як малюнок на інших речах. Типа на кружці якийсь малюнок, да, як на тому свитері, на майці і так далі. Да? Ви його робите макапом, експортуєте, і потім в тому ж фотошопі от використовуєте, і він тоді набуває форми іншого предмету. Да? Так, ось. Оце ми попрацювали з іміджем. Да, дивіться, ми можемо вставити якийсь текст, да, там. І отак от. Раз. Ну, вибрати колір, відповідно, то все. Шрифт. Е, І потім взяти і експортувати кудись, да? JPEG або PNG. PNG такий формат, він легкий, він підтримує альфа-канал, тобто прозоре тло, да?
От використовують його як всякі емблеми, там, такого роду логотипи. Ну, JPEG так само розповсюджений формат. Без потірі, без того, щоб сильно впливало на якість. Так, це у нас Recraft. Далі, що з того? Ну, Kling, давайте подивимося. Kling. Kling. І прямо тут вже є Crate. Ну, тут йде опитування, хто ви, тобто ваша професія, ви кажете там, хто ви є. Можете просто закрити. Так. Explorer, це ви можете подивитись чужі роботи. Бачите? Це у нас відео. Бачите, не більше 5 секунд. Тобто це енергозатратна операція, да, навантажує потужності дуже сильно. От ви можете подивитися навіть зі звуком. Тут коментар можете залишити, тут. Можете за кимось follow, да, тобто слідкувати. Чи дозволяє, і от, бачите, тут є промпт. Ви собі його можете комент. А, ні, це комент. Промпт. О, бачите, російською, да, пішло. Ось. А тут негативний промпт. Тобто негативний промпт це що не треба, щоб було, да? Ми вчора про це казали. Ви так само негативний промпт можете використовувати і для тексту, і для відео, і для зображень. Так, імідж, давайте створимо щось. Що ми бачимо? Так, модель вибирається. Бачите, якісь проприєтарні моделі, я не знаю, можливо, від самого Клінга. Це щось нове. Далі опис іде. Або ви використаєте модель DeepSeek для генерації промпта. О, дивіться. А ну. Він вам зараз. Дивіться, чому я його вам показую, тому що ми тут можемо одразу згенерувати звук і значить, зробити як одне ціле. Він думає. Так, довго думає, правда. От про те, що я казав, image reference, тобто ви берете за основу от якесь зображення, да, від нього ви відштовхуєтесь. Є інструкція йде. Так. Ну і кажете. Оскільки це у нас image generation, поміняй колір, да? Давайте українською. Відтінками. Жовтого і, і червоного. Ой, і червоного. Так.
Добре. Пішла генерація. Отут от. Бачите? Іде процес. Ну, він каже, що ваш запит оцінюється повністю завершеним на протязі десь або більше, ніж 5 хвилин, да? Ну, тобто є якась черга, не тільки ми одні, да, з вами генеруємо щось. Поки він генерується, давайте перейдемо до відео, да? Значить, image to відео. Значить, тут є старт, тобто ви берете, якщо у вас дві фотографії, да? От, скажімо, я маю, і, мабуть, два варіанти якоїсь фотографії. Так. Одна фотографія. Ага. Е, Клінк 2.1 не підтримує цю модель. Значить, давайте поміняємо. Оця підтримує. Більш старі моделі. О, тут підтримується. Дивіться, optional це означає, що не обов'язково, да, можливо, але або DeepSeek, і він тоді щось тут наваяв, да? Так, а ну generate. Ага. Тільки 5 секунд. А, Ця функція тільки для тих, хто підписаний на більше, ну, на платній моделі, да? Так, то давайте тоді от що зробимо. Так, зараз. Давайте от так от. Раз. І можна писати камера рухається зліва направо, направо, повільно. Тоже. Значить, так. Во. От чому причина. Якийсь професійний був. Так, давайте.
О, пішло. Зараз розберемося. Що воно у нас тут зробить? А я покажу, що було до того. Значить, оце було зображення, тут був постер неонуар, да? Це такий тип, жанр. Криптоскамерів, да, трилера. От в таких от кольорах то все було зроблено. І дивіться, потім є можливість згенерувати аудіо під це. Тобто, ось. Ну, під це згенерувати не під це, тут було окремо згенеровано. Але от треба зайти. Тобто воно лежить якби все разом. Для того, щоб згенерувати, ми зараз зробимо так. Ми зараз залишимо, хай він собі генерує, а ми перейдемо в генерацію звуків. Значить, тут ви вказуєте звук, який потрібен. Створимо. Як назвати її? Заставку. Я. Ем, О, давайте вже згенерувалося. Давайте подивимося, що тут вийшло. От камера, да? Тобто вона вільно рухається зліва направо. О. Тобто, якщо б у вас був платний план, ви б сказали, так, камера спочатку рухається зліва направо, піднімається вгору, опускається і так далі. Тобто ви якби цей промпт зробили ширшим, да? От. До речі, для звуків 10 секунд вони дають. Тут, до речі, функція Lip Sync. Ем, Якщо б у нас були люди на зображенні, да? От воно, то відповідно воно б розпізнало людей і робило так, що вони ніби щось говорять. Да? Так. Що у нас з цими? Бачимо, да? Да. Дивіться, тут можна одразу от AI Sound, і він тоді бере і якби додумує, да, що нам потрібно до цього, ну, який звуковий ряд накласти, да? От. Generate. Прям от під цим от відео. Давайте подивимося, що з цього. От, Sound Generation. Каже 30 секунд. А ну давайте подивимося. Другий варіант. Ну от, з точки зору штучного інтелекту, йому здається, що це, значить, такий має бути звуковий супровід. Так, ну можна окремо, да? Створи заставку для відео про штучний інтелект. Е, Давайте так, про відео про
Вплив штучного інтелекту на розвиток, е, на розвиток цифрових. Самому цікаво. Так. Каже, що дуже довгий на розвиток. Або так. На освіту. Певно, його окремо зробити. Ще раз зайти. Бо він тоді виходить, що у нас отак. От. Це вже створено. Так, ну для відео ми зробили, тому якщо я тут видалю, я не думаю, що воно вже потрапило, напевно. Давайте з хома почнемо, да? От сюди зайти. О, отак от. Він його бере. От вони тут. Бачите, тобто 10 секундний де звук. От така заставка. Ви її можете завантажити в MP3 варіанті, так? Видалити, позначити зірочку. Так. Тобто непоганий, да, Клінк AI. Клінк AI. Він чомусь тут захотів сюди вставити. Да? Ну, тому що мені треба було вийти, да? Він просто взяв і він взяв, просто поміняв варіант. Ну, так само непогано. То відео створилося і під нього звук. Давайте перейдемо безпосередньо тепер до. Можна ще дивитися, потім я дам ще певні платформи. Перейдемо безпосередньо до створення музики, звуку. Да? Я от маю. Да, до речі, якщо от ми говоримо про вплив значить, штучного інтелекту на рекламну область якусь, да, от, наприклад, пам'ятаєте, от, наприклад, BMW, да, створила отаке. Оце от було застосовано хто? Це називається цифровий аватар, да? Це от в кінці 23-го року BMW от випустила таку кампанію промоція нових електрокарів. Оце дівчина аватара, вона згенерована штучним інтелектом, подорожує на BMW і досліджує світ людей. Да? Далі що із такого відомого? От, наприклад, Coca-Cola, да? От такі от промо-відео, да, рекламні ролики. От вона запустила таку кампанію, яка називалася Create Real Magic. В співпраці з іншою компанією і OpenAI. На відео от оживають відомі витвори мистецтва. Таким чином. А оцей от напій, якби їх відомий, ніби об'єднує два світи реальний і магічний.
Дальше парочку покажу. От, це так само. Це от його різдвяна рекламна кампанія. Все за допомогою штучного інтелекту. І, до прикладу, ще він туди зайшов. Ну, далі. Ну, це наша компанія Алло. Це минулого року випустили рекламну кампанію до Дня Закоханих. Да? Тут вони використали Midjourney, а фрагменти відео за допомогою Gen 2 така є модель випустили. Да? Так. Переходимо до генерації музики. Да? Відома це у нас компанія Sano, да? От. Да, давайте з неї почнемо. З неї, давайте. Е, чекайте. Не Сана, не Сана, не Сана. Зараз скажу. Сора. Сора. Ні, Сору ми з вами дивилися, да? Сору ми дивилися. Да, вчора це ми дивилися. Сору. А щодо музики, ми з вами подивимося. Суно. Вони якось так от співзвучні всі, да? Так, так, Суно. Найкращий, можна сказати, музичний генератор. Суно. Кину вам посилання. Дивіться, значить так. Ну, тут якийсь огляд. Каже, зразу купуйте про версію. Далі тут у нас можна щось послухати, за кимось робити підписчиком на когось. Да? Це щось таке краще в версії. Значить. Тобто це йде інструменталка, да, чиста. Це не є. Ніхто там не співає. Да? 50 кредитів поки що у мене є. Якщо немає, ми просто заводимо інший обліковий запис і відповідно працюємо. Так, крейт зразу йдемо, да, одразу. Крейт йдемо. Коли треба, може VPN включити. О, ну, це вже я таке постворював. Зараз от, вони можуть бути паблиш або не паблиш, тобто на загал. Тобто, дивіться, ця платформа, вона
робить наступні речі. Ви можете вставити свій промпт, ви можете сказати, ставити тільки тему, сказати, що це буде інструменталка чи зі словами, да? В якому стилі це буде зроблено. Якщо слів ви кажете не маєте, то вона вам зробить цей лірікс, да? Тобто слова, і підбере стиль. Ну, тобто, от. На тему Незламна Україна, наприклад, да? На розбитих вулицях ти ще жевріє надія, крізь розбиті ночі і розбиті мрії. Вони стоять високі, як віковічний дух, незламний вогонь. Ось такі якості, да? Значить, от що ми починаємо. Тут є Simple і Custom, тобто простий і розширений вигляд. Зробіть опис вашої, значить, пісні, да? Е, Ну, там, або вставте слова, да? Значить, якщо слів немає, ви кажете, зроби мені аудіо. Або так, пишете song about. Ну, придумайте, коротше. Е, і кажете full song, згенеруй мені. Да, ну, напевно, треба було там зробити наступну річ. Не тут ставити, да, а от тут. Я маю тільки тему. Пісня про роль штучного інтелекту в прогресі, да? От, якісь дві моделі, і він кажеш, напиши слова. Він тоді вже поступає як хто? Така LLM-система, запропонує вам два варіанти. Ви кажете так, ну, якщо вчитуватись, я би мив писати так. Давайте українською. Щоб нам, бо він, якщо в слова, ну, тобто і впишете промпт англійською, буде слова англійською. Так, про роль штучного. Так. Ну, без різниці. Він тоді ці слова вставляє. Ви можете стиль додати. Хай це буде. Так. Як? Моден. Ну, тут, тут здорово треба в тому розбиратися, да, напевно. Хоча б трішки треба. Він каже: от таку я пропоную тайтл, тобто назву. От. Інструменталка чи ні, да? Тобто слова або ні. Хай будуть слова. Так. І крейт. І магія почалася. Він, бачите, одразу пропонує два варіанти. Трішки чекаємо. Все, згенерував. Давайте слухати. Новий світанок, десь за місяць, звичний розум, він має майбутнє.
Ну, непогано, непогано. Давайте іншу. Оцей. Ремікс. Ремікс. Що він нам дає? Кавер. Ну, не скажу, я не використовував цю функцію. Extend. Щось розширене має бути, да? Швидкість можете налаштувати? Так, Extend, а ну-ка. Отак. Ну і потім ви берете, завантажуєте собі. Е, І все залишається у вас в library, да? Ваша бібліотечка. Я навіть підписаний на одного блогера. Зараз покажу. Зараз. О. Вони, це наші українці, вони зараз в Німеччині знаходяться. І з певного часу, ну, вони обидва музиканти. Так. Але з певного часу вони стали використовувати в своїх роликах е, от таку от музику, яку вони генерують. Ну, важко мені зараз зрозуміти, де. Ну, тобто вони цю музику використовують, люди пишуть там, значить, хвалять їхні, значить, ну, знають, що вони грають на інструментах і так далі. Хвалять музику, дехто не здогадується, що значить, вона є згенерованою. Да? От, і саме от в цій програмі. Саме в цій програмі. Так що візьміть собі до уваги. Далі пішли. Що ще по звуку, по музиці? Значить, ну давайте Мурека, да? Мурека. Мурека. Теж створення музики. М, Зараз кину вам посилання. Зайду. Так. Значит, сразу результат покажу. Так. Моя Україна, земля чарівна, слова для музик композиції, там, де сон сходить над ланами, де дзвенять джерела між дубами, там моя земля така єдина, квітне в серці ніжна Україна. З якимось акцентом зроблено. Полі співуть вишні в тих. Ну, давайте подивимося, що ми тут можемо зробити. Значить, дивіться, вона трошки якби слабіша в тому плані. Е, Ну, тут вибираєте, значить, от можете вибрати одразу стиль, да, рок, поп, хіп-поп, і так далі, диско і так далі. Рок. Так. Ну і одразу щось генерувати, да? А в Advanced тут знову ви вставляєте слова, да? Ви можете де-небудь згенерувати, наприклад, давайте Гвен, да, візьмемо. Ми ще не брали з вами, подивимося. Згенеруй.
Бачите, Gwen 235 гігабайт параметрів, да? Тут читати. Так. Ну-ка, давайте. Бачите, він може значить, запропонувати пояснити щось, да? От explain. І от ви тут пишете, що ви хочете пояснити. Так, ми згенерували, давайте ми сюди вставимо. Він каже, можете згенерувати рандомні слова. От. І ми кажемо, окей, так. Ага, я боюсь, що він мені зараз скаже, у тебе нема кредитів, а ну. Да. Давайте от що зробимо. Я перелогінюсь. У мене на цей випадок є інші облікові записи. Він каже, що нового відбулося. Ну, постійно вони. Так, скільки мені. Ой, йоки, знов кредитів нема. Добре, ще раз. У кого є кредити? Два кредити. Ну, не знаю, чи вистачить то. О, пішло. Так, якийсь аналіз іде. Опис, напевно, да? Що тут гітари, туди-сюди, от так. А ну давайте. Ну чому він цей от так? Давайте спробуємо поміняти. Так, давайте подивимося, де тут міняється. А тут в якомусь стилі. Я, напевно, можу тут, звісно же. Давайте подивимося, де тут можна міняти стилі. Тут ми його завантажити можемо. Так. Ще давайте спробуємо під кимось зайти. Так, section. Ага. Так, bridge, так, break, round. Так. Вокал. Ага. Тут ви вибираєте поп, що це буде у нас? Енергійна музика, щаслива, поп-рок. Так, female, male. Female, male. Так. Ніби задали. Ну-ка, пробуємо. Дивіться, тобто є поняття, називається UX UI, да? Тобто в кожен з сайтів він з двох сторін. Це зручність користування, от, досвід, як швидко ви знайти потрібну кнопочку можете, да? Це називається UX. Тобто, ну, і вони всі розрізняються. Десь це зручніше, десь це не так інтуїтивно зрозуміло, да? Ну і UI, як він виглядає? Колористика, типографіка і так далі. Ну, давайте спробуємо. Ага, от так, все.
Тобто одразу треба було задати description. Зараз. Якось наголоси не дуже добре виставляє. Так, а другий варіант? На Дніпрі золотому, Це вже краще. і полі до самокраю, спів солов'я, і рідна земля кличе нас додому, приспівай Україно, і наш годин. Тобто отут треба було прибрати слова приспів, да? Оці слова треба було б прибрати, да? Бо він все, от як бачить, так і співає. От. Ну і десь він дозволяє в безкоштовному це зробити. Трім це обрізка, пабліш так само можете в безкоштовному плані. Якщо ви зробите пабліш, то він опублікувався. А де? Ну, мається на увазі десь, напевно, посилання на ньому є, да, паблішинг. Так, ага, це дивіться, що це означає пабліш. Якщо ми створюємо щось, воно в нашій бібліотеці, да? А пабліш тоді вони всі бачать. От, тобто всі, хто на цій платформі, значить, кажуть, тусуються, да? То вони побачать, залишать вам коментар десь, напевно, полайкають вас, завантажать. Да? Тобто стає достоянням спільноти. Так, далі. Щось такого. Давайте удіо. Удіо. Генератор так само музики в доволі непоганої якості, да? Що тут у мене раніше вийшло? Так, значить, library бачимо. Create. Да, кредити даються. Значить, дивіться, 10 денних кредитів, 100 щомісячних кредитів, да? От. І ще там якісь кредити, ну зараз подалі, побачимо. Значить, ви робите опис своєї пісні, а це, я так розумію, використовується стиль якоїсь пісні, яку ви завантажуєте, да? Continuum. Ага. Він каже, оце, напевно, тут от входить, що воно входить в ці от використані, да, у мої кредити. Тобто, по ідеї, ви можете завантажити вже якусь композицію, він скопіює стиль тої композиції, да, і застосує до вашої. Так, тут ви пишете, вибираєте стиль, отакий. Я не знаю, якщо я тут натикаю, що він конкретно вибере, да? От, стилі. І давайте. Ну, про Україну давайте спробуємо, да? Тобто ми йому кажемо слова згенеруй, да? А якщо кастом, отут от давайте, може, поставимо ті, що були. Ні, зараз.
Генерал. Він пише так. Ну, тут треба було перебирати куплет, куплет, так далі, да? Це не інструменталка, це буде зі словами. Ага, використовуйте менше, ніж 55 слів для кращого результату. А у мене 70, 47, да? 47. Так. Ну, давайте подивимося, що він нам видасть. Помилки якісь? Які помилки? Щось йому не сподобалось. А може давайте автогенерейтор. Дивно. Перевантажусь. А, дивіться, ще тут. Ми можемо просто написати про що пісня, да? Приклад. І він тоді генерує. Так, чомусь він вирішив англійською це зробити. Ну ладно. Поки що пише, що error, тобто помилка. Може, це якесь тимчасове явище. О, от зараз він вийшов на українську мову. Так, я це повидаляю. Ось бачите, приховує частину. Create. Е, Ось свариться. Каже, свій промпт. Хай собі генерує. Тобто тут от виходить от такої якості непогано, да, я вам вже показував. У мене минулий раз так само помилки давала, потім він на щось вийшов. А ну-ка, зараз я перелогінюсь так само. Ну, давай, може. Каже, що в мене замало. Складно перелогінитись. Каже, створи свій профіль, та-та-та. Я погоджуюсь. Ага, я не хочу якісь емейли отримати з якимись там рекламками. Так, теж щось було створено. Отже, давайте подивимося. Так, це буде рок, це буде кастом, пісня про красоту. Generate.
Пісня, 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 помилка. З першого разу він не хоче це робити українською. О, тут пішло без помилки. Не знаю, що там було. Це означає, що генерація ще відбувається. Все, бачите? Так, давайте послухаємо. Тобто він англійською це зробив. А ну-ка, якщо ми от зробимо що? Тут є edit, і ми йому скажемо translate нам. Чи відреагує він? Цікаво. О. І ми кажемо, молодець, ми тоді replace. Ти вже українець будеш, так. О, помилки знов показав. Ну, щось він зараз щось не може впоратись зараз. Ну, давайте другий варіант. Це такий рок, да? Тобто я вказав, що це буде рок. Ну, це попередні слова, да? Ну, доволі, ну, класно, якісно. Тобто мені подобається цей сервіс. Так, ще пару сервісів і тоді. Так, сервіс Heygen. Чим цікавий цей сервіс? Цей сервіс для цифрових аватарів. Зараз ми його. Що таке цифровий аватар? Це от намальована, да, мультяшна така, ну як сказати, намальована, значить, персонаж. Ну, але не тільки. Зараз я хочу зайти, щоб вам казати. Щось він крутить. Е, Можете зустріти на просторах Ютуба, де людина, да, це може бути згенерована. От я вам показував там про що там, про BMW, да, от це був цифровий аватар. От дивіться, я покажу результат. Я завантажив картинку Лесі Українки. Я я в серці маю те, що не вмирає. Ну, п'ятисекундний. Ні, я жива. Я буду вічно жити. Я в серці маю те, що не вмирає. Ну, певно, ви бачили такі от варіанти. До речі, де це використовують з тою метою, щоб когось, значить, скомпрометувати, це створення діпфейків, да? От, ну, бачили, напевно, щось типа сказав там Залужний, щось типа сказав Зеленський, да? Ну, на це розраховано, да? Щоб посіяти паніку і так далі. Тобто береться фотографія, значить, і накладається на якісь текстові, значить, якась текстова доріжка, і відповідно ще, тобто, і програма робить ліпсінк, да, тобто повна, повна уява, що це реальна людина щось говорить. Да? Що тут ще є? Ну, як це відбувається? Ви робите create відео, ви вибираєте. Тут є інші функції. Наприклад, ви можете транслейт відео, ви тоді робите локальне відео або вставляєте сюди що? Посилання на YouTube. Да? І воно вам генерує, значить, воно вам якби
перекладає, да? Але дивіться, слідкуйте, що в фрі-плані є 3 хвилини всього на все. От, далі. Ви можете взяти темплейт. Це означає, що ви от якусь берете темплейт, да? Тобто шаблон. Ви його вибираєте, Welcome to our training on ви його equity and equality. вибираєте і кажете створи новий. Відкривається такий редактор. Бачите, тут у нас тобто йде от його текст, яким він там вимовляє. Да? Ви тут можете вибрати, до речі, інший аватар. Зараз він покаже. Це називається аватари. Подивимося, що нам безкоштовної версії дає. Ну, тобто, отакого. Він просто одягнутий по-іншому, да? І робимо replace. Ага, він щось тут завис трохи. Тут вибирається голос. От, вибрав. Нарешті. Так. Тепер дивіться, оце от все стирається. І, я знаю, тобто, і свій текст ви сюди заводите, да, там. Давайте. Ой, там. Фірма. Ой. Давайте послухаємо. Іде обробка. Привіт, мене звати Василь. Я представник фірми Adidas в Україні. Ну і далі, ви запам'ятаєте, тут ви це не побачите. Вам потрібно його зробити генерацію. Ви даєте назву цьому відео, да? Скажімо так. Resolution, в якої якості буде відео, да? Чим більше, але тут вже преміум іде, да? Скільки кадрів за секунду, формат вихідний і Submit. Ага. Ну от, не хоче він безкоштовно. Тобто, коли ви його збережете, то він, відповідно, що буде робити? Він, відповідно, буде вже, тобто, ви побачите його lip-sync, да? Тобто, він буде вже казати оцей текст. В перегляді попередньому це не видно, да? То це не робиться. Давайте я перемкнуся так само на іншого користувача, напевно. Ні, тут все добре. Одна хвилина ще є. Я ще хотів от що показати, бо крім того, що ви можете взяти, я, напевно, не тут записав. Дивіться, ви можете записати себе як аватара, да? Крім того, ви можете записати свій голос робити, да? Так, або взяти от чужий вже записати. Привіт! Да? Щось тут під фрі версію, а щось. Так, давайте я. Під ким я тут. Я зробив інший. Я зробив свого цифрового аватара недавно. Зараз покажу, як це виглядає. І розкажу, як це зробити. Тобто, для чого це потрібно? От якісь промо-акції, тобто ви не хочете, скажімо, у вас нема часу. Так візьміть себе, запишіть, да? Дайте якийсь текст генеруйте, який потрібно. Запишіть відео і розсилайте. Да? От дивіться, я свого аватара створив. Це вже я себе, значить. Тобто, оце ті слова, які зараз почуєте,
я вже згенерував, так? І вклав собі, якби, озвучив себе. Сьогодні штучний інтелект змінює ринок праці швидше, ніж будь-коли раніше. Системи стають невіддільною частиною життя від IT до медицини та освіти. Але як це впливає на Тобто, насправді, я це не вимовляв. Я згенерував себе. Значить, як ви це можете зробити? Ви йдете Create, ви йдете Create, ви йдете. Ні, я думаю, що це сюди треба. Значить, аватари. Аватари. О, Create New Avatar. Тут ви вибираєте перший пункт. Ну, він мені вже це не дає зробити. Це трошки інше. Це аватари отакого плану, да, можна робити. Якщо себе ви хочете, вам не треба на перший пункт. На другий пункт ви можете фото взяти когось, от, як я показував Лесі Українку, да? Тоді ви так можете зробити. Зараз я покажу. Я робив якось, генерував зображення того Василя Симоненка, да? І щось там він, йому якісь вірші його робив, да? Тобто, ви тут зображення когось, кого ви згенерували, завантажуєте, і він вашим буде аватаром цифровим. А щодо себе, ви робите ось так. Зараз покажу, що я вже не можу це зробити, да? Давай. О. Ага. Підписання. Значить, пояснюю. Запуститься такий майстер, да? Вам потрібно встати, ну, от як я там стою, да? На якомусь такому нейтральному тлі. Далі. Мати перед собою текст на 2 хвилини приблизно, да? Тобто згенерований, тобто ви читаєте його з чогось. І там іде відлік, там 5, 4, 3, 2, 1. Запускаєте процес того, що він починає вас записувати, да? Камера починає вас записувати. Ви цей текст читаєте. Як закінчили читати, ви його відправляєте от на Хейген. Після цього ви ще маєте. Ага, перед тим, як відправити, але після того, як ви завершили читати, ви вимовляєте певну фразу, яку вони вам дають, і в кінці ви вимовляєте код. Да? Це якби підтвердження того, що це не запис когось. Да? Вони мають переконатися, що це саме ви. Після цього проходить там порядка, я не знаю, пройшло до 5 хвилин. Появляється позначка, певна, що ви пройшли, да? Все. І у вас тоді з'являється оцей от аватар, як я показав себе. І ви вже себе використовуєте в якості от знову з таких от аватарів, да? То ви тоді робите Create Video, там. Ні, я знову не туди зайшов, да? Напевно. Хоча можна так. Ну, це відео, вам краще заходити ось сюди. І потім заходити ось сюди. Потім, ні, не сюди, а от сюди. Ні, секундочку. Зараз трошки запутався. Значить, заходити. Гей, Руслан Печерськуч. Ага. От, next. А, от тут, от. Тобто на нього треба клацати. Отак от, все, розібрався. Далі, от бачите, тут ви, а тут треба підсунути текст. Значить, текст робиться ось, от скрипт.
Ага. Отут ви цей текст підсовуєте, все ж таки на перша кнопка, да? Ви тут його робите. Ну-ка, давайте. Ну, будь-що, щоб прискоритись. Акцент вибираєте, бачите, не знаю, тут все вплатне як. І пішло. Давайте це проговорення йде. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Все, Movie poster for a comedy film titled Submit. Kozak. ви бачите? Я зробив submit, тобто надіслав. І зараз іде процес накладання вашого аватара на той текст. Ну, я взяв, це міг бути український якийсь текст. Поки готується, давайте ми ще пару сервісів, потім повернемося. Які сервіси я ще полюбляю? Дивіться. Сервіс InVideo. Дивіться. Так, InVideo. Тут одразу підберуть, сформують відео, створять і текст під це відео. Як це виглядає? Значить так. М, Ну, моделька якась вибирається, останню нам дадуть. Так. Короткі відео, яке щось пояснює, використовуйте мій скрипт. Тут ви задаєте тему, да? Ключовий, так скажімо, значить, погляд на ну, інструкції, да? Ну, давайте. Тобто ви могли написати, створити навчальний ролик з теми такої-то, да? Або промо-ролик на продукт такий-то, да? Так. Десь помилки тут. Я не переключився на українську. Ну, зараз побачимо. Він зрозуміється. Так, я зараз переключуся, що тут у нас. Ага, дивіться, поки він там. Welcome to the new era of video creation with HeyGen. Simply type your script to get started. Movie poster for a comedy film titled Kozaki. Three teenage friends from Ukraine with quirky clothing and mischievous Зрозуміли, да? expressions try to get rich by mining cryptocurrency in their small town. І ніхто не зрозуміє, що ви не є носієм мови, да? От. Ну і викладайте собі там на YouTube канал. Так, тут іде поки що. І паралельно, ще такий сервіс Flicky. Flicky.ua. Так само непоганий сервіс. Так, я тут залогінюсь. Так, тут багато чого можна зробити, насправді.
Ідея в ваше відео, скрипт, тобто сценарій в ваше відео. Ви можете підставити URL, тобто ну, адресу, да, оце URL. І воно у вас має перетворити от статтю на тій сторінці, або якусь сторінку повністю в відео. Ви можете вставити презентацію в відео, ви можете редагувати додати субтитри, да? Ви можете записати прямо з камери от, з субтитрами. Далі з аудіо щось можна зробити. Ви текст, ваші ідеї в аудіо, да? До подкасту чи що, да? І так само от тут є, да? Ну давайте отакий. Значить, створи мотиваційний промо-ролик на продаж нової моделі. Ой-ой-ой-ой-ой. Дивлюся на екран. Не знаю, щось таке. Так, duration, тривалість. Ну, дивіться, бачите, повзунок. Раз, раз. От, все треба оновлювати, тільки зникає. От на хвилину я можу. Якісь додаткові ресурси можна завантажити. Картинки, текст. Next. Вибираєте співвідношення сторін, орієнтацію і вибирайте, от що цікаво, ви можете вибрати мову, діалект український, тон надихаючий, енергійний, інформаційний, все це буде, хай буде. Значить, мета, що це буде реклама, презентація, соцмережі. Не знаю, може отак от. Аудиторія, автолюбителі, так, молодь. Тут ви можете свій стиль дописати. Next. Вибирається голос, але не всі доступні. От буде Поліна безкоштовної версії, да? І Юля доступний, Остап недоступний. Ну, значить, жіночим голосом. Так, особливо. Так, дивимося, що тут. Платформа, де буде розміщений? На Ютубі хай буде. Аудиторія криптопочатківці. Так, continue. Continue. Там було ще вказано, з якого стокового файлового сховища брати. Значить, іде генерація. Так, що тут у нас? Ага. План хоче, да? Щоб я. Придеться перелогінитись. Так, перелогінімося. Знову. Ентузіастів.
Давайте так, щоб йому не дуже складно було. Крипто. Давайте так. Ля. О, всякий випадок я скопіюю. Так. Що ми тут бачимо? Тут ще йде процес. Так. Тут мені все підходить. Я, в принципі, можу взяти якийсь шаблон для цього. Тобто буде оформлено в такій кольоровій гамі, да, з освітленням, напевно, з такими ж аватарами. Хай буде, ну добре. Вдихаючи медицини, ТТ. Так, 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 так. Добре. Що тут у нас? Так. Так, хтось щось запитав раніше. Ага, все, Да-да, там було таке. Там не англійська, я просто не перемкнувся. О, бачите, він написав скрипт, тобто певний сценарій. Я можу його тут підкоригувати, якщо є можливість. Ну, потреба в тому. Можу новий робити. Ну, давайте. Так, він Поліна каже, є і Юлія каже. Так, так. А тут вже, бачите, закрита. Тобто я не можу аватара вибрати, він в платній підписці. Так, зараз побачу. О, тут вже є він відео, да? Ну, давайте. Прев'юшка йде. Все. Дивіться. Ні, щось він ще обробляє, напевно. Привіт, майбутні архітектори та інноватор штучного інтелекту. Світ ще розвивається блискавично, і кожен новий інструмент, кожна технологія це ваш шанс стати ще кращими. Не бійтеся занурюватися у невідоме. Опановуючи нові фреймворки, бібліотеки та моделі, ви не просто розширюєте свої знання, ви відкриваєте двері до неймовірних можливостей. Це ваш шлях до створення чогось справді унікального. Пам'ятайте, кожен вивчений інструмент, кожна подолана складність робить вас сильнішими та компетентнішими. Ваші знання Трошки є з вимовою, да, наголоси неправильно. Почніть сьогодні. О. Ну, тобто можна якось оцінювати, що це. Можливо, мені не треба було брати цей шаблон, да? Е, так, а тут з аватаром я щось робив, зараз покажу. Вітаємо! Сьогодні ми дослідимо А. сенси генеративного штучного інтелекту та їх сучасні застосування. Генеративний 6. Бачите, ліпсінк немає. Напевно, він буде, коли я його завантажую. Да? Старт експорт, ну він каже Вінрейт. Ну, треба преміум, да? Тоді оця от дівчина буде, значить, коментувати те, що вона хоче. Да? Тобто непогано. Тобто можна було щось інше просто вибрати. Я, напевно, не дуже вдало вибрав. Це, напевно, більш логічно було щось із цього вибрати, да? Ну, треба заново. Тобто треба було б зараз от, починати з цієї кнопки, да? І зараз ми перегенеруємо. Що тут більше під
Отакі. Да. Що тут у нас? Ну-ка. Якщо ви новачок у криптосвіті, Україна це те місце, за яким варто спостерігати. Бачите, він сам фотографії Від Києва підбирає. до Харкова люди переходять на цифрові гроші. Штучним інтелектом, то бачить у ньому не просто технологію. Ось чому вам варто звернути увагу, перш ніж ви щось пропустите. Давайте будемо чесними. Криптовалюта це не просто технологічний тренд в Україні, це рух. Зіткнувшись з економічними труднощами та нестабільністю валюти, все більше українців шукають нові способи заощадити та примножити свої гроші. І крипто допомагає. У 2023 році Україна посіла одне з провідних місць у світі за впровадженням крипто. Від підприємств, що приймають біткоїни, до благодійних організацій, що використовують крипто для підтримки проєктів, цифрові активи стають частиною повсякденного життя. Навіть український уряд впроваджує блокчейн-ініціативи та сприятливі правила. То чому ж вас це має хвилювати? Тому що першопрохідці не просто потрапляють. Ну, нормально. Ну, десь якісь зображення недоречні, я думаю, да. От, ну, в принципі, да, може бути. Може бути вже готовий ролик, да? Що тут у нас вийшло? Привіт, друзі. Ви, хто перед штучним інтелектом, то бачить у ньому Повинно було б взяти не чоловіка аватара, да, раз голос вже ваша Тоже. пристрасть. Це рушій сила прогресу. Світ ще змінюється щодня, і нові інструменти з'являються блискавично. Не бійтеся занурюватись в невідоме, освоювати нові фреймворки, відновки. Тут дивіться, можна от ці зображення, які є ключовими кадрами, да, перегенеровувати. А можна вставляти відеокліпи. Ну, це в той версії платний. Тобто оці от зображення, як ключові кадри, вони не є Ваша пристрасть. Це незмінними. рушій сила прогресу. Світ ще змінюється щодня, і нові інструменти з'являються блискавично. Не бійтеся занурюватись в невідоме, освоювати нові фреймворки, бібліотеки, моделі. Кожен новий інструмент – це ключ до нових відкриттів, до розширення ваших горизонтів. Це ваш шик. Бачите, написано, згенерувати ліп-синк відео вам потрібно для аватара. Клікніть отут от. Ну, знов таки, бачите, преміум план. Безмежні можливості. Ваша пристрасть – це рушійна сила прогресу. Світ ще змінюється щодня, і нові інструменти з'являються. Ваш шлях до майстерства сильнішого, Хочу компетентнішого, готовий до викликів завтрашнього дня. Тож, вперед. Досліджуйте, експериментуйте, створюйте. Ваші ідеї заслуговують на найкращі інструменти. Ну, от так, да? Знову завантажити. Старт, експорт. Ага, каже, ви ще не згенерували аватара. Ну, або так, без аватара тоді просто. І на e-mail вам прийде, що ви вже готові для завантаження. Да? Так що він стає в чергу, а потім буде e-mail, вам на e-mail буде лист, що він завантажився. Добре, ну це от, скажімо так, невелика частка тих інструментів, що взагалі існують. Да? Ну, от основні якби, моменти, я думаю, сьогодні я проговорив. Так, питання можливо. Треба пробувати, правда?
Я думаю, що я вас надихнув, хоча б частину з вас на творчість. Правда чи ні? Дякую. Тоді будемо на сьогодні прощатися. Якусь роботу, напевно, придумаю вам на Classroom, да? Кину. Якщо є бажання, виконуйте. От, ну тоді на сьогодні будемо завершувати. Дякую вам за увагу. Завтра у нас завершальний день. Поговоримо про пошук роботи, як там штучний інтелект в цьому нам може допомагати. Все, тоді всім спокійного, доброго дня і до завтра. Дякуємо, до побачення. До побачення. До побачення. Побачення.